Яка то була невимовна краса і природня, і ще й духовна. Тих того народу, що тут жив, що плекав, що вирощував ті сади, які тут по околицях. То були просто поля, але які вже поміж полями появилися багато-багато осель з своїми традиціями народними, коріннями, родинними. Прадід садив той сад, освоював ці поля, обробляв їх, і тобто коріння звідси черпається для наступних наснаги і творчої, і національної поколінь, які вже минули, але дерева залишилися, залишилися ці стежки, дороги, що вони тут ходили, їздили. Це так цінно, коли куди повертатися. В даний час на Драгоманиці залишилося дуже мало людей, які тут проживають. Тут проживають практично 5 родин, які тут ще, 5-6 родин, які тут ще живуть і господарять. Тут залишилося тільки обійстя, де люди собі ще, хтось із них садить город, хтось із них тільки приїде і подивиться, де, звідки його корінь. Було багато людей, може і більше, як 80, бо тут так. Таке було в лічі, а порозкидані по полу люди, і ще зараз лишили ще трошки люди. В кінці 19 століття стало питання, де будуватися тим поселенцям. І мій прапрадід Степан і своїм однодумцем Петром Білим вирішили поселитися на території, в якій ми зараз знаходимося. Виникло, як назвати, і Білий хотів назвати, так як вже навіть записав десь тим документах польських, що карти кажуть, що вже пішло за реєстр по своїй родині, а Гарматій, типу, не якби нагнівався, як ти назвав свою родину, а я тоді хто? Типу, давай, може, давай мою родину, такий, як то колеги, і починаєш сперечатися і спорити. І тут Франко на той спір каже, газди, є такий чоловік поважний, Михайло Драгоманов, він живе в Києві, переживає за Україну, за її культуру. Назвіть його іменем і не буде вас вже суперечки. І в такий мирний спосіб розв'язався конфлікт, по суті, такий родинний. Ми знаходимося на подвір'ї Михайла Гарматія, сина Степана Гарматія, першого поселенця на Драгоманівку. Переселилися вони в 1876 році сюди і почали тут вести свою господарку. І я, як вже правнучка Михайла Гарматія, тут народилася на тому подвір'ї, і то є вже і мій дім рідний, моя батьківщина мала. Тут я душевно відпочиваю, то є моє, поки житиму. То ніхто не живе. 6 років то ніхто не живе. Ото є мій батько Гарматій Іван. І то моя мама з батьком. А там ще є, то є ще Михайло, стара фотографія. Михайло Гарматій, син Степана Гарматія з дружиною. Особисто я, як приїжджаю сюди, то я відчуваю, що я є вдома. То є мій дім. Може він, та садиба не є доглянута вже, бо вона вже є. Тут ніхто вже не живе давно. Поки жили мої батьки, то був мій дім, і він буде мій дім, поки я житиму. Мої діти знають, що то є мій дім, ми приїжджаємо часто тут. Але жити тут ніхто вже не хоче. Тут нема цивілізації такої, як є в селах, і жити тут ніхто вже не збирається.
Тут була художня самодіяльність, була розвинена дуже. Тут був драматичний гурток, тут був хоровий гурток. Тут була читальня, де збиралися всі люди. Тут такі постановки різні були. Тут приїжджало дуже визначних людей багато. Тут не раз були і письменники. І Франко, особисто Франко в Купчинцях був 4 рази і на Дрогоманівці був. 3 рази був на Дрогоманівці. На даній стороні дороги знаходиться будинок мого прадідуся, а по тій стороні дороги будинок знаходився його брата Миколи, сина Степана Граматія. І тут ті липи, ростуть липи, де під якими виступав Іван Франко. Я тримаю в руках копію листа, в якому мій прадід звертається до Франка, і тут йдеться, що Дрогоманівка 26 серпня 1903 року. І високоповажний пане доктор, лист ваш збудив нас до нового життя щодо подорожі гожуся з велику охоту. Тільки думка, не знаю, бо щось трохи на кишеню хромає. Прошу ласкаво нам програму прислати, де і коли маємо о перепусткуся старати і з грішми прилагодити. Ваш старий товариш Стефан Гарматій. У 1903 році планувалося велике святкування Котляревського в Полтаві. Франко запросив мого прадіда взяти участь у тих святкуваннях разом з Павлом Думкою. І вони якраз пишуть йому відповідь, що їм треба старатися про ту програму, про візу, щоб попасти на те святкування. Ну, на жаль, вони так і не встигли. То святкування відбулося без них. Але документ, копія листа збереглося, і це так, навіть той почерк для мене є цінним. На Дрогоманівці переважно чим займалися? Та сільським господарством займалися. Тут всі люди були, які перші ті поселенці, їхні діти. Вони працювали тільки на своїй землі. Тут великі сади вони мали. Ягідники, сади. Навіть був з розповіді, пам'ятаю, що мій прадід Степан Гарматій, прапрадід Степан Гарматій, до Львова на виставку возив гарбуз, який виростив на своєму городі. Життя на Дрогоманівці кипіло і до сих пір згадують всі, що тут були дуже, дуже розумні, мудрі люди жили. А вечорниці були і гаївки. І кулядувати не ходили, і треба було з Христом ходити, як свято було, і то я вже сама ходила. Дуже, дуже була біда, голод був, і холод був, але було файно. Пам'ятаю свого дитинства, коли я ще була мала, як палили дідух після Різдва. Збиралися діти по одній половині дороги, Миколи, внуки, діти і по нашій, нашого, по стороні Михайла. Який то був дідух, які то були весело, які то були коляди, скільки нас було багато людей. А на праздники як збиралися, як то було багато людей, які то були згадки, які то були пісні. Але то вже в далекому минулому. То пам'ятаю, в пам'яті воно збережеться до кінця днів, але хіба що в пам'яті. Тепер так люди не веселяться, і так тепер люди не шанують тих всіх традицій, що колись шанували наші батьки і ми разом з ними. Завжди на святий вечір, тепер бачу, дідук стали тільки на стіл. Мої, як би сказати, сім'ї, скільки я себе пам'ятаю, і поки жила моя мама, вже батька не була мама, ми завжди дідук стелили на землю. Приносили гарне вибране сіно. І дідук лежав від святого вечора до другого дня Різдва, до коли святкують Марії, то ми тоді палили дідух. Діти було так, навіть що діти спали на тому дідуху. Там накидали різних цукерок, там накидали оріхів,
діти під столом малі сиділи. Шукали. Мої внуки навіть то пам'ятають, що бо їздили сюди, пам'ятаю той дідух, який був на Різдво. Тепер та традиція з часом когось минає і за неї забувають. Я коли що почую тільки за Драгоманівку, то мені душа радіє, і я вже ж то моє. Що то є єдине, де я вважаю, що то є моє, то є тільки Драгоманівка і на Драгоманівці. Вже довший час жила в Тернополі, квартиру до сих пір в Тернополі маю. Моє то є Драгоманівка. Дуже би хотілося, щоб та місцина не стерлася зовсім з картів, з пам'яті. Сорочка білей, зріж мене, мамо.